Станція екстреної швидкої допомоги, що в Мукачеві, обслуговує виклики міста та має 8 населених пунктів району. Штат працівників налічує майже 200 осіб. Неможливо не зауважити, в яких умовах доводиться працювати цим людям. Зокрема, йдеться про облаштування прилеглої території. Тут дорога на паркомісцях вкрита суцільними ямами. У дощ тут взагалі неможливо ходити. Працівники періодично підсипають територію власними силами та встиляють дошки, аби не ходити по воді. Лавиці для перепочинку тут також не в найкращому стані. Ну, лікарі, фельдшери мають нормальні умови, мають до нас самі станції, в нас умови нормальні. Ну, в плані дороги є проблеми, тому що в нас тут, бачите, самі багато вибоїн. Якщо падає дощ, то практично деколи навіть неможливо попасти на саму територію станції. Ми кладемо там дошку, щоб перейти, бо погано стікає каналізація. Ну, є проблеми в самій дорозі. Трошки нам шкода, тому що нові машини в нас, Peugeot, Citroën, в нас вже немає ні газелі, ні УАЗів, нічого. І страждає наш транспорт від того. Олександр Жовтобрюг працює на станції із 1992 року. Начальником став нещодавно. Каже, ситуація така тут вже роками. Приміщення орендують у міської влади, а сама станція відноситься до обласної ради. Тож, хто повинен ремонтувати цей клаптик дороги, не розуміє. Додамо, що на головній дорозі біля станції по вулиці Римського-Корсака дорогу робили. А про медиків, про тих людей, які щодня виїздять рятувати чиїсь життя, на превеликий жаль, чомусь забули. Ну, тут, бачите, дорога дуже добра. По вулиці Римського-Корсака, якраз нас пропустили. І тому є проблема. Ми періодично самі там десь щось шукаємо, підсипаємо ці вибоїни, щоб можна було проїхати, або то ж не ремонт. Треба заасфальтувати, я думаю, територію. Чи заслуговують медики на таке шанобливе у лапках ставлення до себе за свою нелегку та віддану працю? Чи дійсно відповідальні особи турбуються про людей в білих халатах? І чи не соромно їм за організацію таких трудових умов? Навряд. Ну, я керую середини листопада станції, ну, а керівник, що був переді мною, казав, що він звертався у міськвиконком декілька разів. Ну, так, не було нічого. І реакції жодної? Не було реакції, так. У підсумку працівники станції кажуть, попри всі негативні моменти, в організації роботи, попри все, виконуватимуть її чесно та сумлінно. І сподіваються, що у чиновників знайдеться хоч трошки совісті, аби вирішити цю проблему.